стовп дружби перед міською радою був встановлений до чергової річниці святкування Дня міста ще в 2013 році. Тоді була проведена часткова реконструкція площі перед будинком рад, відреставрований фонтан. На стовпі таблички із назвою кожного міста-побратима Сміли. Тепер їх стало на дві менше. Російські міста Данилів і Ржев були одними з перших, з якими були заключені побратимські відносини у Сміли. Наразі ви бачите за моєю спиною, що табличок з назвами цих міст вже немає, їх демонтували. Також всі міста-побратими Сміли були ще донедавна зазначені на офіційному сайті міської ради. Тепер тут теж немає російських міст. Хоча реальні партнерські стосунки із Ржевом та Данилівим вже не підтримувалися з 2013 року.